дня, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Бугунь». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. І сьогодні ми будемо говорити про виробництво вина. Не секрет, що російська окупація, анексія нанесла величезну шкоду по виноробству Крима. Російська Федерація вважає такі знані українські бренди, як Масандра, Магарач. Вона називає їх винними напіями. Мовляв, вони не відповідають стандартам російського виробництва вина. От саме про вино ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем Олександром Поповим, генеральним директором Севастопольського виноробного заводу. Доброго дня, пане Олександре. Доброго дня. Я нещодавно, я знайшла таке повідомлення про те, що в Криму планується цього літа продати завод шампанських вин «Новий світ». І там така ціна, я не знаю, 30, щось 50 мільйонів доларів. Я хочу зрозуміти, це адекватна взагалі ціна? Вы знаете, я хочу вам сказать одну простую вещь. Значит, что в приватизации я вообще ничего плохого не вижу. Однако у меня огромное сомнение, что россияне предоставят Новому Свету нового Голицына, который будет как бы вести себя так на развитие хозяйства. Я хочу зрозуміти, там потрібен Голицин. Так. Приватизация – это, в принципе, нормально. Многие приватизированные заводы очень даже неплохо себя чувствуют. Дело вот в чем. Дело в том, что Новый Свет всегда был обласком Министерством аграрной политики Украины. Все самое лучшее с первичного виноделия шло туда. Потому что, когда я руководил Плодовым, это Бахчисарайский район, первичное виноделие, прямо скажу, что все самое лучшее направлялось в Новый Свет. Ну ви ж теж, ваш завод, він теж виробляв шампанське. Так, но у нас совсем другое шампанское. У нас не классика, у нас акротофоры. Классическое шампанское требует поддержки государства, потому что оно, в принципе, его производство очень дорогое. Оно постоянное. Это 3 года содержания бутылок как бы в определенных условиях. Это очень дорого. Ну, Новий Світ, про який ми говоримо, він відомий тим, що там є штольні. Тобто це щось унікальне в світі. Там же ж сама технологія виробництва цього шампанського, вона є, вже сама по собі є брендом. І я хочу зрозуміти, от людина, яка купує, по-перше, вона не може купити торгівельну марку, бо торгівельна марка належить Україні. По-друге, вона купує завод. І що? Завод ніколи не мав власних виноградників. Він закуповував сировину найвищої якості. Зараз через санкції це теж неможливо. Я хочу зрозуміти, навіщо людина, умовно, Голицин, от він є Голицин. Нащо йому, по-перше, купувати вороване, крадене, а по-друге, що він буде з цим робити? Знаете, я хочу сказать, что в условиях, мы же должны не забывать, что там сейчас Россия. В России возможно все. То есть, что там? Я предполагаю, что приватизация началась уже давно, когда этот завод шампанских вин вывели уже будем говорить, в управление администрации президента России. С этого началось. То есть, был уже человек наверняка, который... Міністр агрополітики називали. І Медведєв. В цьому зацікавлений Медведєв. Может быть, я не знаю. Но я говорю, что здесь, скорее всего, бизнес деньги считать умеет и риски просчитывает. То есть здесь человек, который, наверное, уже находится под санкциями, или который настолько ему пальцем показали сделать. Он сказал, есть, но это вряд ли, потому что, скорее всего, это кто-то из друзей Путина, потому что это все-таки бренд. А учитывая санкции, то это как покупка нового Роллс-Ройса. Вот у меня сейчас, я купил еще и бренд «Новый Свет». Вот этого я опасаюсь. Потому что завод «Новый Свет» это поселок Новый Свет. Так. Это прекрасные люди, которые там работают. Я их хорошо всех знаю. Это люди, коллектив создавался в Украине. Они остались. И я знаю, что эти виноделы, они преданы своему делу. И к вину они относятся как к своему ребенку. Они пережили до этого очень много. Ведь виноделие, что там греха таит, оно никогда не было. То есть это было своего рода экстремальное производство. Потому что оно не только от природы зависит. Оно зависит еще от принятия решения министерств и ведомств. Ну, мы помним, как при Союзе
рубились виноградники. Ну так, було таке. Украина Минагрополитики тоже не сильно жаловала, будем говорить, несмотря на то, что «Новый свет» это как бы, ну, являлся ну, первым номером среди заводов, да, по производству игристых вин. То же самое, то есть там оборудование, в принципе, старенькое, но количество выпускаемой продукции «Новым светом», оно было очень небольшим. По сравнению, например, с тем же Артемовском. Ну, тому который що там- якість інша. Я знаєте про що? От що мені важливо в цьому? Наприклад, російський експерт, це російський кримський експерт, ну який там зараз знаходиться, Олексій Стародубов. Він давав інтерв'ю Кримреаліям, і він сказав про те, що ця оборудка з купівлею нового світу, вона там немає сенсу, там немає виноградників, тут немає землі. Ті площі виробництва, які там є, ну ті будівлі, вони теж не представляють собою жодного сенсу для людини, яка захотіла б якось по-іншому їх використати. Про виготовлення вина, ну, без доступу на міжнародні ринки це не має сенсу. Бо Росія не п'є шампанське, принаймні так, як... Ну, тобто, ми говоримо про те. От інвестор, він вважає, що продаж, що заведення туди інвестора має на меті прибрати конкурента з російського ринку. Тобто фактично знищити. От дивіться, це має сенс, тому що Російська Федерація, коли вона окупувала Крим, були заяви певні від того ж Медведєва про те, що він прибере, буде прибраний там податок на вино, що буде сприяння виноробству. І тут оце розуміння, що вони не можуть впоратися з перлиною Криму новим світом. І тоді треба його знищувати, але якщо він буде знищений як об'єкт підпорядкування Російської Федерації, то це буде якісь там іміджеве, це будуть втрати. Тому вони заводять інвестора, який просто уб'є оце виробництво. Я хочу зрозуміти, наскільки ця думка має під собою якісь аргументи? Ну, я скажу, что она имеет право на существование, но мне кажется, что все-таки здесь несколько иная цель. Ну, что касается собственных виноградников, собственных мощностей. Ну, насколько я знаю, что сейчас к Новому Свету подтянули часть плодового. То есть это то, что раньше, как бы я руководил этим предприятием, я его хорошо знаю. Вот часть плодового, она там, я не знаю название, как сейчас, вот, но во всяком случае я не вижу большой разницы между наличием виноградников Нового Света или без них. То есть здесь получилось вот что. Мы в свое время мечтали о том, чтобы с нами делилась денежка и вторичка. То есть это вот Новый Свет. Угу. Мы первичка. Первичное виноделие, которое мы производим, виноматериал, выращиваем виноград, собираем его и так далее. Вот. Но мы отдаем, получаем за это, как за виноматериал. В то же время Новый Свет продает совсем по другим ценам, получает совсем другие деньги. А мы там выживаем. То есть первичка всегда и в Украине выживала, и сейчас выживает. Это героические люди, я прямо говорю, я их хорошо знаю. И вот, если смотрят, то им большой привет. Вот, они там бедные все сейчас на чемоданах сидят, потому что они тоже ждут инвестора, и в плодовом тоже. Это у меня есть такие данные. Вот. А що це? І вони вважають, що це їм доведеться полишати роботу, якщо прийде інвестор? Я хочу зрозуміти. Они риски просчитывают. Они люди выдержанные. В том плане они пережили очень много. Я же говорю, потому что виноделие – это экстремальный вид деятельности, который зависит и от природы, и от всего на свете. Вот. Поэтому они сейчас тоже опасаются то, что произойдет. Вот. У них нет системности, то есть им информации никакой не докладывают. Ну вот представим давайте так, что придет инвестор, которому совершенно неинтересно производство. Ну, совершенно неинтересно. То есть плодовая будет продавать виноград просто на сторону и там, ну, я не знаю, чем они будут заниматься, первичка, когда не будет, например, там, Новый Свет не будет делать запрос. То есть Нового Света вообще не будет, да? То есть Новый Свет превратится в коллекционный. То есть он будет делать там закладки, коллекции, продавать там куда-то что-то по России, естественно, потому что мы же знаем, что... Да, кстати, хочу вот что еще добавить. Экспортом сильным крымское вино никогда
Не пользовалась. Это це не правда. основное, да. Але воно Вот. реалізовувалося за рахунок туристичного сезону. И сезона, да, вот в частности Севастопольская выпивал Крым в основном, то есть там как бы логистика была такая относительная. Вот. То же самое Новый Свет. Ну, шли там в Германию, там чуть-чуть, но это совсем. То есть они практически не потеряли. Не потеряли ничего от того, что как бы вот это вот в плане экспорта. То есть это, у них небольшой был экспорт, и они с этим нормально. Кто производители крепленных вин, например, они вообще выиграли. По одной простой причине. Они были в панике, когда, в общем-то, Украина пришла в Европу. Были определенные требования к вину. Для крепленного это была катастрофа. То есть они практически, директора заводов, я общался, знаю, вот они находились в панике. Что им делать? Как им быть? То есть... Зараз вони теж кріплені, винні напої, так називаються кримські вина, бо вони не відповідають російським Мне стандартам. кажется, что это исправленная ситуация. Эта ситуация исправлена. Мне кажется, что... Я не помню, я читал что-то информацию, потому что мне интересно было, в общем-то, как поступили вообще. Ну, просто я был оскорблен где-то сам, когда вот это крымское вино назвали крымским напоем. Вот. Поэтому вроде там исправилась эта ситуация. Ну, у кого-то ума хватило, конечно, назвать это все, но я думаю, что сейчас все-таки исправилось, потому что... Ну, Я хочу спитати про ціну. От 30 мільйонів, 30-40 різні цифри називаються, мільйонів доларів. Це, ну там називалося, Аксьонов називав 40 мільйонів продаж і 30 мільйонів вони вимагають, щоб інвестор вклав в виробництво. Цього буде достатньо? Вы знаете, я хочу сказать, что этот бренд вообще-то бесценный с его историей. Вот. Поэтому я думаю, что оценить это все очень сложно. Те деньги, которые я вот смотрю на это, ну, вы знаете, я не считаю, что это много. Я считаю, что это вообще ничего для такого завода. Для тех мест, я же еще не исключаю то, что территории будут использованы под строительство и так далее и тому подобное. Ну, у Это нас, до речі, є повідомлення про Масандру, про те, що є нові плани забудови Ялти і там, ну, тобто є от в цих планах забудови частково передбачається знищити виноградники і побудувати житло. Ну, я хочу сказать, что это не ново. Это все делалось уже во времена господина Януковича. Я з вами згодна. Вот. Ця історія про Магарач, коли Медведчук розбудовував свою дачу і просто вирубав виноградники Магарача. Але ж дивіться, оце теж Институт історія. вина практически, то есть он мешал там, по слухам, там должно быть казино и так далее и тому подобное. То есть тут, тем более, посчитали лишние земли там занимались люди, я даже Пане знаю Олександре, этих але людей. чи можемо ми говорити про політику режиму Януковича як про українську політику? Тому що ми тепер розуміємо, до чого вони вели. Тим паче, що якщо ми говоримо про вирубку Магараджа, то це виноградників Магараджа, то це пан Медведчук, який особистий друг і родич, там кум Путіна. Це не зовсім українське. Це таке враження, що це вже початок певного поступу України перед загарбником. Я считаю, что здесь даже дело не в национальности. Здесь дело в собственном кармане. И здесь дело в том, что люди не видят мели. Им все равно, хоть в Африке. Но если это их, если это приносит деньги, даже не приносит, но они могут себе это все позволить, их не интересует ни окружение. Крым это, Рим это, что угодно. Тут мене дивує реакція самих кримчан. Ми говорили з вами перед передачею про те, що для винороба будь-якого лоза, виноград – це як дитина. Так. І коли кримчани бачили, вони розуміли, що вирубаються виноградники під якогось Медведчука, і вони мовчали. Зараз вони знають, що будуть вирубатися виноградники під забудову житлових будинків, і Масандра знищуватися, і всі мовчать. Сейчас вообще обстановка. То есть дело в том, что очень много,
Крыму еще очень советского, очень много советского. И то, что мы сейчас говорим, мы говорим практически о государственных предприятиях. Вот о государственных предприятиях. Сейчас в Крыму, насколько я знаю, насколько я понимаю, нормально себя чувствует частное виноделие. Ребята, которые, будем говорить, сажают виноград, вирощують його, делают прекрасные вина. Вони мають ліцензію, чи вони просто... Вони мають ліцензію? Да, это очень дорого. Не все могут себе этого позволить. Вот в этом-то все и дело и в Украине, и я думаю, что и в России. Нет закона, который бы давал возможность для развития частного виноделия. Ну, у нас був закон, який знімав ліцензію для невеличких виробників, оцю 500 тисяч на реалізацію вина. Але він не прибирав ліцензію на виробництво вина, це по-перше. А по-друге, там були такі розмови, що для того, щоб мати можливість не брати ліцензію на реалізацію вина, винороб невеличкий мав бути не на у цьому єдиному податку, на якому вони були, мав мати свої площі виноградників. І це теж так дуже я от хочу зрозуміти, невеличкі винокурні, чи мають вони мати свої виноградники, чи вони можуть користуватися закупівлею сировини на ринку? Ну, насколько я понимаю, виноделие – это особый вид искусства. Поэтому винодел – это художник, он сам хочет рисовать и выращивать, и производить. И чтобы люди пробовали его произведения. То есть в разных странах, в той же Португалии, Италии, Испании, там это все очень развито. Каждый кантон, там каждая местность имеет свое. В Португалии, например, вообще там как бы нет конкретных винных марок, там сплошные купажи. Ну, вони мають характерне для цього міста. Вони мають своє вино, яке є для цієї місцевості, але в них це вино виробляють безліч виробників, невеличких виробників. Я хочу, дивіться, от Аксьонов, ми повертаємося до цього добродія, він розповів нам, що в Криму планується збільшити площу виноградників до 30 тисяч гектарів. Спочатку він говорив, що до 2020 року має бути 60 тисяч гектарів збільшено, зараз їх 15 тисяч. Потім він говорив про те, що ні, за 5 років, тобто до 2023 року вони збільшать на 30 тисяч гектарів. Я просто хочу зрозуміти, тому що, дивіться, от було, може ви бачили, було таке розслідування Навального по Медведєву. Він же ж там у нас юний винороб російський, і він купив собі в Тоскані невеличкий там виноградничок, замок такий невеликий, 100 гектарів за 10 мільйонів доларів. 100 гектарів. А ми говоримо про те, що новий світ вони хочуть продати в 3 рази дорожче. Тобто це ж не 100 гектарів. І я хочу зрозуміти, от 30 тисяч гектарів для того, щоб говорити про кримське виноробство. Чи це достатньо взагалі? Бо ми розуміємо, що виноградників у Франції, в тій самій Італії, їх безліч просто. Даже в Одесской области их больше, чем в Крыму. І оце цікаво. От, Крим край виноробства, але небагато вина. Ну, край, Крым-то сам маленький. Мы говорим край виноробства, но он как бы на карте очень даже Скажіть мені, от збільшення в 2 рази, в 4 рази виноградників. Про що він говорить, цей Аксьонов? Чи це можливо взагалі? Ну, это он говорит. Ну, говорить можно, это же не делать. Ну, это понятное дело. Мы же смотрим, что там говорят и сколько глупостей там говорят. Дело в том, что все это очень непростое удовольствие, все это очень дорого. Все это очень дорого. Ну, во-вторых, Аксьонов, он как бы смотрящий там за Крымом сейчас. Но все вопросы же решаются в Ростове. Я думаю, что в Кремле вообще. Не, ну, в Кремле. Я вот понимаю, когда вот новый Хоча, може, і в Ростові. Я просто не розумію, чи цікавий Крим Кремлю, після того, як вони його захапали. Вот, интересно, вот новый свет, например. То есть Путин увел под себя, под свою администрацию новый свет. С какой целью? С целью простой, чтобы местные царьки, князьки как бы не открывали там ничего. Правильно? Правильно. Не розтягли його. Да, чтобы, то есть они понимали, что хозяин там правит он,
И решит он вопрос новым светом со своими людьми. То есть вы, ребята, там в сторонке постойте. Як ви розцінюєте цей продаж? Це піде на користь виробництва чи навпаки? Я никак не расценю, я не могу понять ситуацию. Я еще раз говорю, вот я начал с чего? Если они найдут Голицына, тогда я рассмотрю это положительно. Но они вряд ли его Я найдут, просто там Голицыных сейчас нет, к сожалению. Скільки років потрібно на те, щоб налагодити виробництво вина по-справжньому? Ви говорили про Голіцина, але Крим ворований і підприємство вороване. І який Это один Голіцин из був- рисков бизнесмена, который будет... Ну так питання, бізнесмен не буде в Криму не можна вкладатися на довгу перспективу. Тільки на кілька років, щоб хапнути і втікти. І отут питання, що вони хочуть вхапнути в цьому новому світі, щоб так... Ну, я немножко знаю историю Абрау Дюрсо. А Абрау Дюрсо находилась в довольно плачевном состоянии, пока туда не приехал Владимир Владимирович. Он пальцем показал, я не знаю имя этого бизнесмена какого, и сказал, сделать и выпускать. Ну, воно Його не крадене. совершенно- Абрао Дюрсо не крадене, там Нет, момент. нет, я понимаю этот момент. Вот я понимаю этот момент. Вот новый свет в Россию пойдет, то есть они считают, что это их марка и так далее. Да юра, понятно, оно краденое. Вот понятно, мы же смотрим, для кого-то эти 40-50 миллионов, это все равно, что... Я вас правильно розумію, що це іміджевий для них Да, процес. да, это имиджевый вариант, скорее всего. А для України це наші марки, і це теж питання іміджу. Для Украине надо заняться вопросом, вот в частности, обратился к Министерству аграрной политики. Але міністр Вот. пішов Ну, на министр днях. пішов, да, но просто хотелось бы понимания того, что такие торговые, будем говорить, такие бренды простаивают, а это очень плохо. Ну, у нас Це же є очень відновлення якихось певних марок тут, на материку. Есть, ну, опять же, Харьков под Новый год что-то сделал, и сейчас, то есть, под маркой Нового Света, и все это стало. Скажіть Всё мені, это а чи повис. можливо виробляти новий світ у Харкові? Значит, я считаю, что нет. Это классику делать по технологии может наверняка только Артемовск, например. Вот. В Артемовске штольни больше, то есть там производство очень такое мощное. Я не знаю, там последнее, там в районе 20 миллионов в год они делают. Вот. Сейчас не знаю, как обстановка там стоит. Ну, вот, в принципе, приспособлено. Я знаю пару мест на Западной Украине, которые обладают, в принципе, даже и сырьевой базой на Закарпатье. И, в принципе, и штольни там есть. В районе 4 километров турки прорубили в свое время. То есть есть. Но, опять же, надо, чтобы кто-то вкладывал туда деньги, потому что, в принципе, виноделие – это такой вид, который надо любить. Потому что он не сразу приносит прибыль. Завтра прибыли не получишь. И много зависит от погодных условий. То есть климат, что, как. И можешь потерять. Пане Олександре, знаєте, от ви коли це розказуєте, я згадала, що Хорватія в той момент, коли третина країни була окупована, і взагалі Хорватія, вона створювалася під час окупації, тобто це була нова держава, але Хорватія продавала підприємства, марки на окупованих територіях. Таким чином вона давала свою гарантію про те, що ця земля буде відвойована і інвестор отримує можливість вкластися в те виробництво, яке він купив. Якщо ми говоримо, що у нас, наприклад, на Закарпатті є штольні, і є торгівельна марка, якою ми володіємо, новий світ, чому не продати? Не продати, не знайти інвестора, який може виробляти зараз на якихось площинах, а потім ми гарантуємо, що після повернення Криму він отримає свій новий світ, це підприємство. Це ж такі речі. Вы идеализируете наше министерство. Тобто я хочу зрозуміти, чи ідеалізую чтобы я... это раскачать, поверьте мне. Пане Олександре, я просто про що? Чи я ідеалізую міністерство, чи можливо взагалі так зробити? Продати торгівельні марки, знайти інвесторів саме на торгівельні марки. Під ті підприємства, які ми зараз там втратили, але, ну так, добре, підприємств немає, але марка є. Ну, я информацией это не обладаю, но я думаю, что будет сделать чому очень це важливо? сложно. Ми бачимо про те, що, по-перше, Україна не знає нічого про кримське виробництво вина.
А це такий зв'язок насправді. І те, що зараз ці марки, вони умовно наші, але якщо вони не будуть розвиватися, якщо вони не будуть випускатися, ми їх просто згодом втратимо. Ми ж це розуміємо. Ми втратимо традиції виробництва. Ну, часть производств перенесена ж была из Крыма, будем говорить, в Николаевскую область. Вот. Як вам, до речі, Там, як якість того, що вони перенесли? Ну, я не пробовал. А те, що там виробляється, ви чули, яка там якість? Чи дотримуються вони взагалі стандартів? Ну, к сожалению, через 3 границы мне передали. Я попробовал. Вы знаете, впервые я не допил с супругой на Новый год бутылку брюта. Вот, я не знаю, что произошло. Я не буду говорить, кто чего. Но в Украине было лучше гораздо. Ну, Скажу прямо, я вот по себе. Я не знаю, чи радіти цьому Україні Ні. краще, чи... Бо для мене важливо, щоб ці марки, щоб вони випускалися, щоб Крим не втратив виноробство. Вы знаете, вот мы как бы говорим о виноделии сейчас, но виноделие, прежде всего, это люди. Я, например, вот знаю по заводу Севастопольскому, да, вот винодел главный там, Асеева, Алла Франц. Это человек от Бога. Практически 50 лет на производстве. Для нее получение хорошего виноматериала – праздник. Она чуть ли не танцует. И сейчас, в той ситуации, в которой находится, я не знаю, как она себя чувствует. Не знаю. Вот то же самое могу сказать вот о Новом Свете. Я не знаю, что они сейчас делают, как они, качество, все. Я только так, общаюсь, естественно, смотрю. Если раньше выставки в Италии и в Испании, то сейчас в Сибири там где-то они вот, занимаются. Ну, директор Нового Света, она ушла сейчас в Массандру. Тоже вот ситуация сложилась, вы знаете, да, с этим Хересом Фронтьера. Так, за мільйон, бутилка за мільйон, пляшка за мільйон. Она Так, була історія. не за миллион. Ну, здесь... как бы Я так розумію, що на керівництво Масандри відкрито карну справу за відкриття оцієї пляшки Путіну. І більше того, чому я назвала на мільйон? Бо зараз є повідомлення про те, що ця недопита пляшка, вона виставлена на аукціон. Бо Путін її там відкрив, не допив, тому вона зараз продається як... Вы знаете, вы верите, что директор Нового Света по своей инициативе открыла бутылку Хереса Фронтьера? Масандра ви маєте? Ні, я Массандра розумію, що я розумію, що я не знаю. Подошли люди, шепнули, и куда ты денешься? Не откроешь ты, откроют другие. Это правда. Мы же в России там, да? Там Россия. Там все, выполняй. Сказано, выполняй. Проще всего открыть уголовное дело на директора. Проще сделать коллаборантами директоров, которые остались, не приехали в Киев. А никто не спрашивает, вот, мы приехали в Киев. Вот наш аж 2 из виноделов директоров приехали Ну, вы же в Киев. приехали. Но мы приехали. Нам сказали «здрасте». А потом сказали, мы своих не бросаем. А потом сказали, что мы после этих слов 2,5 года ходили вообще без работы. И до сих пор ситуация такая, Украина не готова принимать. Вот в чем беда. Но приехали директора. Увольнять нас нельзя. Мы патриотическую позицию свою, то есть у нас действующие контракты. У предприятия, которое находится будем говорить, на оккупированной территории, де юре оно украинское. Следовательно, есть директор, есть печать, есть все необходимые атрибуты. А Минюст дает разъяснение, что совместительство запрещено. Дивіться, якщо ми говоримо про ту відкорковану пляшку, я розумію, що дали наказ, вона відкрила. Але є такий момент, знаєте, от мені дуже подобається, пані Лариса Івшина нещодавно розповідала, що пальці в двері не вставляли ведь.
Ну, тобто, можна написати, от ви говорите, ми пішли. Ви ж не просто виїхали на територію України. Ви не захотіли служити окупантам. Це громадська позиція. Это громадская позиция. Ну, скажу так, Я просто не розумію. женщина, гражданский человек, она присягу не принимала. То есть я военных никогда в жизни там не пойму, это ясно. Не СБУшников, огромный им привет. Вот. И не пойму никогда милиционеров, которые остались. Там прокуратура, то есть служивые, которые принимали присягу на верность Украине. Это предательство. Ее я могу понять, потому что она гражданский человек. Ей надо выживать ситуацию. Она жертва ситуации. Не все, будем говорить, люди понимают. А здесь вы поймите, приехал сам Путин, Господь Бог приехал. Приехал с Берлускони. Да вы что, это же вообще песня. Вот, здесь ситуация, люди разные. Ну, я её розумію вашу могу точку понять. зору. Мене, знаєте що, я розумію вашу точку зору, але і подарувати жінці, яка має виживати колекційне, ну фактично, власність української держави, щоб вона відкупорювала і робила собі кар'єру, це теж неможливо. Інше питання, що цей момент, вона зараз під слідством, і вона не може виїхати сюди. Взагалі просто. І це проблема для неї, тому що, от, дивіться, у нас є Вороненков, який приїхав, він голосував за окупацію Криму. Російський депутат, колишній ФСБшник, насправді, він має чин ФСБ. Так. І ось він приїжджає, дає якісь покази, і за ці покази він отримує взагалі паспорт, амністію і щось таке. Мені просто цікаво, от ті люди, які залишилися, у нас, я розумію ту проблему, яку ви підіймаєте, тому що в нас немає, по-перше, закону про колаборацію для них, щоб вони розуміли, що вони можуть робити, що вони не можуть робити. А по-друге, в нас немає до них сигналу, що вони мають свідчити проти окупантів, а не співпрацювати з ними. Бо це теж треба. Розумієте, ми можемо говорити про те, що людина має виживати, але я вам просто можу сказати про величезну кількість людей, які закрили свої дома і пішли, кинувши все, і ви один з них. Я могу сказать одну простую вещь, что для Массандры Янина Петровна Павленко не самый плохой вариант. Она просто выжила в данной ситуации. Но я знаю, что она прекрасный менеджер, и она сохранит это все. Она по минимуму, она болеет за это все. Я ее просто очень хорошо знаю. Я ее не адвокат. Но я понимаю некоторые вещи, которые произошли в Крыму, потому что я это все видел. Очень было легко судить, открывать уголовные дела. Это несложно. Ну, ви згодні, Просто, що всі різні. Дивіться, є такий момент. Відкрите карна справа і рішення суду – це різні Так. речі. Ми говоримо Це про інше, що відповідальність. карну справу відкривати треба. Питання, що робити далі. Чи пропонувати людині, що вона може дати свідчення, бо фактично, що вона під тиском відкривала ту пляшку. Ну, вона може бути свідком, вона може свідчити проти не тільки Путіна. Берлусконі взагалі. Ну, це ж інша історія, це ж міжнародний скандал. Як люди шантажом довели жінку. Ну, мы же знаем, как подписывался, она ж, Янина Петровна была ведь депутатом крымского парламента. Под дулом автомата тоже подписывалось это все. Их оттуда не выпускали, я тоже об этом знаю. Ну, я знаю Пілунського, який не голосував. Я просто, більше того, я знаю Гавриша, який виїхав тут, і він знаходиться тут під слідством. І дає свідчення про те, як це відбувалося. Я не знаю, який буде вирок суду, але він там, от він є. Ми говоримо про те, що, дивіться, оця цікава історія, те, що сталося з Кримом, ми ж, ну давайте чесно, керівники підприємств в Криму, по більшості, ті, які підтримували прихід Росії, їх думка, вона впливала на думку їх особисто людей, які з ними працюють. Вы знаете, что Украина туда не пришла, как такой. Они не чувствовали сильно смены. Им, в принципе, мы же знаем, что многим просто было все равно. Так може в цьому проблема? Вот в чем и проблема. Что было все равно. Что Россия, что Украина. Все равно. Ну і дивіться, тоді ми говоримо про те, що було байдуже на вирубку Магарач.
на нищення підприємств зараз, виноробства. Це Я просто ми несколько маємо другая закінчувати. І це серйозна тема, яку ви підняли. Ми маємо йти на невеличку перерву, ми повернемося і продовжимо розмову. У нас буде історик, ми будемо говорити про Севастополь.